Записуємо новий випуск нашого подкасту і для нашого каналу на Ютубі. Я сьогодні знову зі своїм мікрофоном. Він знову працює. Тому сподіваюсь, що звук буде хорошим, що звук буде кращим. Якщо ви слухаєте це у вигляді подкасту, то ви можете також подивитись на мене. Зайти на мій канал на Ютубі і побачити цей випуск у формі відео. Хоча там нічого особливого немає, немає нічого надзвичайного, я просто сиджу і розмовляю. Я хотів поговорити про свій вікенд або вихідні, краще казати, українське слово вихідні, як я провів. А саме, як я провів неділю, я зустрівся зі своїм другом, і ми поїхали на метро Почайна. Чим цікава станція Почайна? чим цікаве це місце? Ну там є дві цікаві речі. Всього-навсього дві цікаві речі. Це вегетаріанське кафе, і там є книжковий ринок. Мабуть, кияни знають це місце через книжковий ринок, бо там книжковий ринок знаходиться. Раніше ця станція називалась Петрівка, і всі знали книжковий ринок Петрівка. Але це слово Петрівка пов'язане із комуністичними діячами. Хоча ми про це навіть не знали. Але потім ми дізналися, що слово Петрівка це якийсь там був комуніст. Не знаю, як його звати. І станцію перейменували. Е, зараз у нас Грім. Так, не знаю, чи ви чуєте Грім. І станцію назвали Почайна. Почайна це річка. Е, це історична річка ще з часів Київської Русі. Ще багато століть тому у літописах, в хронологіях, в історичних книжках була ця назва річки Почайна. Тому я вважаю, що це дуже хороша назва, красива і історична. От тому ця станція тепер називається Почайна. І там є книжковий ринок. На жаль, він уже не такий популярний, як був раніше. Я згадую своє дитинство, коли всі діти і батьки їхали на цей ринок, книжковий ринок, купувати книжки для навчання, для школи, для коледжів, університетів. Зараз, мабуть, вже не так багато людей їздить на ринки книжкові, але мій друг. Любить читати. Він цікавиться книгами. Він купує книги про фотографії. Такий цікавий жанр. Він займається фотографією, він фотографує. І він купує книги інших фотографів, там де є фотографії, так, зображені якихось відомих фотографів. Тому він пішов на цей ринок. Ну і я пішов разом за компанію, як ми кажуть. Як ми кажемо. І що цікавого було на цьому ринку, на книжному ринку цікава річ, що там досі продаються dvd диски Уявляєте? Я був здивований. Я не знав, що хтось їх купує, хтось їх продає. Тому що в багатьох комп'ютерах... Немає дисковода. Навіть якщо у вас є диск, вам немає куди його вставити. Цей диск. От, Там е, були ігри комп'ютерні на цих дисках. І мій друг сказав, що це логічно, що може хтось купить дешевше якусь гру. Тому окей. Е, були фільми. Я не знаю, хто купує фільми, бо можна скачати в інтернеті. От, Заплатити. ну, навіть, е, Якщо ви не хочете скачувати піратський фільм, ви можете його купити, так, заплатити за фільм. от. Е, ну, не знаю, може хтось слухає в машині музику ще на дисках. Там, здається, були диски ще з музикою. Якщо у когось є в машині магнітофон, дисковод, то можливо так. от, ну, Це цікаве питання. Також там були книги з філософії, як я казав, я почав цікавитись філософією. І вирішив думати, оскільки я вже на цьому ринку, то давай я подивлюсь книги. І там була книга Шопенгауера за 300 гривень. Це була нова книга, товста, дуже товста книга. І вона дуже складна. E, відома книга Шопенгауера. E, я вирішив e, пошукати дешевше, тому що 300 гривень це доволі багато. І я думав купити вживану книгу, так? не нову. А вже хтось її читав, хтось її мав і віддав. І це вживана, так, книга. Вона була вживана, так. І е, я пішов далі, там був букні... букіністичний магазин. так, Це букіністичні книги, це старі книги е, раніше якогось часу, не знаю точно, 40 років, чи 50, чи 60. Це книги стають букіністичними. Якщо ще більше, то вони стають раритетними. От, ну, в будь-якому випадку там був магазин зі старими книгами. Я знайшов Шопенгауера, і вона коштувала ще дорожче, уявляєте? Тобто це була стара книга. Там хтось підкреслював ручкою, так? Хтось читав і підкреслював, виділяв ручкою, тобто вона помальована, так? Ця книга. І вона коштувала 450 гривень. Тобто ще дорожча. Я здивувався. Я думав, що старі книги, вживані книги. Повинні коштувати дешево 100 гривень може. от е, ну Тому я нічого не купив. Якщо ви не знаєте е, курси валют, то 300 гривень це десь 10 доларів трохи менше. А 450 гривень це 10 фунтів. Десь так. 10 британських фунтів. Друге цікаве місце на почайні це вегетаріанське кафе Екобуфет. Ми туди зайшли, але нічого не купили їсти. Ми лише купили воду, купили щось попити. І ми купили цікаву річ це була кола, спеціальна кола. Зараз я фотографію вставлю. Якщо ви дивитесь на Ютубі, то я покажу фотографію. Це не стандартна кола, це кола з інших з, з там треба імбир і ще щось. І інші інгредієнти. Тобто, не стандартна рослина, як вона називається, кола, чи я не знаю, з чого робиться кола, а без цієї рослини, так? І вона мала цікавий смак. І. Пляшка е, має цікавий вигляд. от Тому таке, таке такий цікавий нюанс. Е, дякую за увагу. Дякую за підтримку на Баміякафі і через PayPal. Люди мене підтримують. Е, дякую. І е, сподіваюсь вас почути і побачити скоро. Точніше, ви мене. Почуєте і побачите, сподіваюсь, скоро. Зараз у нас грім з'явився. Можливо, ви навіть чуєте, може ні. Е, можливо, трохи краще буде, коли піде дощ, буде свіжіше, бо минулий тиждень був дуже-дуже спекотний. Була дуже висока температура. Сподіваюсь, сьогодні буде полегшення.